На пікет до прокуратури Тернопільської області прийшло кілька десятків людей – представники правого сектору і самооборони Тернопільщини, до яких приєдналися й інші люди, невдоволені роботою цього правоохоронного органу. Пікетуючі вважають, що прокуратура надалі захищає інтереси влади і кришує кримінал, замість працювати на користь людей. Ми за те, щоб в державі були і міліція, і силові структури, якісь спеціального призначення, і прокуратура. Але вони мають виконувати свої прямі функції. Берегти кожного пересічного громадянина держави. Насправді, не знаю, тоннами відносимо їм цілу купу всяких звернень, всяких запитів, всяких запитань. І на якісь скандальні речі, на якісь речі, за які, скоріш за все, вони отримують гроші, вони жодних відповідей не дають. На розмову кликали прокурора Тернопільської області. Руки вища! Руки вища! Руки вища! До пікетуючих Юрій Гулкевич вийшов не відразу. Прокурор пропонував перенести розмову у приміщення, втім це завершилося ступором у коридорі. Окремих активістів правоохоронці просили зняти балаклави, ті відмовилися, тож акція знову повернулася на вулицю. Врешті Юрій Гулкевич таки вийшов. Нас цікавлять стан кримінальних справ. Наприклад, по зловживанню МВС Чортківський район, ми до вас зверталися, ви нам дулю, а не відповідь. Коли нас цікавить. Уже десь... Ні, давайте по порядку. Я чисел не пам'ятаю, більше 3 тижнів пройшло, відповідь можна до було надати. Безпосередньо на вас писали листа. Яку відповідь ви отримали? Я вам ще раз кажу, ми не отримали жодної відповіді. По земельних питаннях ми звертаємося, не отримали жодної відповіді. Конкретно по яких питаннях чого стосується? Ви говорите загальні декларативні речі. Так, початково, ми хочемо почути загальний стан речей в області. Загальний стан речей, області. Я вважаю, що загальний стан речей, він відповідає тому, що ми робимо. А ми говоримо, що не відповідає. Ні, то давайте конкретні питання. Діалог, який сторони, мабуть, уявляли по-різному, не вдався, тож свої позиції вони висловили окремо. В даний час ми не здійснюємо функцію загального нагляду. Аналогічно, коли висловлюється про прийняття якихось незаконних рішень. Якщо є незаконне рішення, значить є людина, яка його оскаржує. Є певний порядок оскарження. І оскарження вирішується не під стінами прокуратури шляхом кричання у мегафон, а в якомусь порядку, який передбачений законом. І ми теж можемо діяти в межах закону, представляючи інтереси на даному етапі держави чи певної категорії громадян, права яких порушені. Пікетуючи, завершуючи свою акцію, залишили прокуратурі автомобільні шини, муляжі коктейлів Молотова і золотий унітаз. Кажуть, щоб нагадати, що революція, розпочата ще в минулому році, за потреби матиме продовження. Я хотів би ще раз нагадати всім представникам того режиму, який новий вже будують під себе, нові пахани. Пересічні українці того всього терпіти не будуть. Настане знов якийсь момент, в який прийдуть люди і знову будуть викидати їх з тих кабінетів. І потім будуть плакати, що вибиті вікна, що украли ноутбук чи мобілку в якогось хабарника, який на ту мобілку в житті би не заробив, тому що вона коштує пару тисяч доларів.